Слава Богу! Хочу спочатку зачитати таке місце. Це Івана 16:24. Просіть і отримаєте, щоб повна була ваша радість. Одного разу на молодіжному, так цікаво воно проходило, в кінці всі писали на листочках свої потреби. І кожен брав тут випадково, комусь якась людина потраплялась на, і тиждень молилися за цю людину. І тоді в мене були такі потреби, що хотілося підвищення на роботі, тому що хотілося більше зробити для як підприємства, так і для людей, тому що всім тяжко у нас. І ще одна така потреба була. Ще тоді, я сам турист, хожу в гори, в Карпати з групою, І ще тоді, так під сумнівом, був похід у гори. І я заявив, щоб він був в травні і добре пройшов. Зазвичай ми ходили в перших числах травня, брали дітей з школи, у нас є туристичний гурток, і водили їх на тиждень в гори. Але так якось не вийшло тоді сходить. Потім молодь їздила в Карпати, і мене то теж збирався, але так стало, що перенесли екзамен якраз на ті дати, коли був заїзд. Я вже думав, якось так має бути, Бог так устроїв, значить так потрібно, щоб було. Вже якось і не думав, відпустив це все. Але внезапно в кінці травня набралась група, і 31 травня я вже ночував у горах. Слава Богу! Похід був, чудовий похід, це, мабуть, найкращий похід, який був тільки за всі ці часи, що я хожу. Була благословенна погода, хоч ми їхали, дивились, бо тільки в перший день був сонячно, а на всі останні дні був дощ, гроза. І не знала, як воно буде, але надіялися, що в горах дощу не буде. І приїхали, дійсно, перший день був сонячний, настільки сонячний, що я молився, щоб не настільки було сонячно, бо не можна було йти. І потім весь похід було так сонячно, але був такий прохладний вітерець. Але також всі погоріли. Дощ нас зустрічав вночі, тоді, коли ми вже ставили лагер, повечеряли, і тоді починався дощ. І він нас зустрів аж тільки в кінці на Говерлі, коли ми піднімались і спускались. Було вітряно, але це не заважало, і тут було добре. От якраз він тоді був потрібний, той дощ. Таке найкращий похід, мабуть, який був. І за роботу я не знав, як Бог це зробить, як це устроїть це підвищення. Тому що не було куди підвищувати. Всі вакансії були зайняті, але він так устроїв, що я мався бути головним енергетиком. Але в нас вже був енергетик. Я не хочу, щоб він втрачав роботу через мене. Я молився, щоб він залишився. Вже краще не підвищувати мене, хай він буде на цьому місці, що є. І воно так тягнулося, такі різні події ставалися. І в кінці, це, мабуть, на початку травня, мені сказали, що буду головним інженером. Так якось аж не повірилось спочатку. Тому що зазвичай кар'єрна сходинка повинна бути. А тут от якось через головного енергетика. Так. Бог щирим поступає щиро. І дивлячись, як Олександр про це розказує, просто посмішка не сходить з його обличчя. Бог чує своїх дітей, і він знає бажання. Хотілося брату поїхати, заявляв, і він поїхав. Хотів і просив у Бога підвищення, Бог його дав. І це не то, що десь там колись нам щось розповідали. Молодь, Бог чує наші молитви.
Через те, що Женя, правда, Бог чує? Через те, що Женя неодноразово заявляє за навчання і здає. Слава Богу, що він бажання сердечні, він виконує. Так, ще одне. Так, в минулому році ми ходили в гори і була хмарна погода, ми пройшли всі Горгани, це недалеко від Яремча, але ми нічого майже не побачили, тому що ну, було настільки хмарно, що ну, 10 метрів нічого не видно. Це раз я також молився за погоду і так сталося. Ну, була настільки ясна погода, ми були на Чорногірському хребту, це один з найвищих хребтів в Карпатах, там 6 найвищих вершин, всі по 2000 метрів вище, в тому числі і Говерла. І коли стоїш, хоч тяжко було йти, тяжко підніматися на ці 2000 метрів, бо спочатку підйоми дуже круті. І коли ти піднімаєшся, стоїш, ну, бачиш, наскільки все гармонійно зроблено, наскільки все, все видно. Всі гори, всі найвищі гори були видно з одного місця. І тоді ти тільки розумієш, наскільки Бог чудовий художник. Він зробив все так, як має бути. Слава Богу!